Може, я буду першою? Зараз перевіримо. Мар'яна, негайно знайди Софі. Нехай зайде до мене в кабінет. А я хочу, щоб ви підписали накази на звільнення медсестри Софі і адміністратора Мар'яни. І сьогодні я точно зможу. Я пробіжу ці 5 кілометрів. Ти що, ненормальна? Дивись, куди біжиш. Ей, тобі що, погано? Алло, швидка? Софі, цього місяця у тебе лишилося ще одне чергування. Лариса Анатоліївна, я ж його ще позавчора відпрацювала. Дивись, тут ніде не записано, що ти позавчора відпрацювала. То, мабуть, ви просто забули записати. Софі, я ніколи і нічого не забуваю. Тож, будь ласка, у суботу відпрацюй. А я взагалі-то маю плани на суботу. І нічого я відпрацьовувати не буду. Так. Що за крики і нездорова атмосфера в колективі? Просто дехто має коротку пам'ять і хоче позбавити мене законного вихідного. Вибачте. Не треба. Я сама з нею розберуся. Який нервовий, нахабний персонал. Так, треба провести офіційний тест на психологічну адекватність. І тих, хто з ним не впорається, звільнити. Дуже високий тиск. Зараз введу гіпотензивне. І не більше 18. Звідки такий високий тиск? Проблеми з тиском переважно пов'язані з віком. Не завжди. Є багато причин. Треба обстежити пацієнта. Я у швидкій. Так, ви знепритомніли під час пробіжки. Але я щодня бігаю. Завжди все було нормально. Мабуть, через те, що я не виспалась. Що, всю ніч у клубі танцювали? Хлопці, туси, тут. Слухайте, я не гуляю. Щодня пари, ввечері бібліотека, ще й готуюся до фотосесії. О, фотосесія? Ви модель великих розмірів? Ну, рекламуєте одяг для повних? Я не повна. Не повна. Ти можеш свого язика прикнути. Зиновій Казимирович, я хочу, щоб ви провели діагностику психологічного стану працівників лікарні. І дискредитували тих, хто не вміє опановувати свої емоції. Я сподіваюся, що Іван Петрович теж буде у цьому списку. Є одна цікава методика – японський тест. Ще жоден європейець не пройшов. Непогана ідея. Може, я буду першою? Зараз перевіримо. Лариса Анатольовна, ви щось хотіли? Я... Що? Я потім зайду. Радіада Максимівна, це був просто жарт. Я хотів подивитися, як ви контролюєте свої емоції. Це не жарт, це нахабство. Я не знаю, що ви собі там нафантазували, але щоб я більше ніколи не бачила публічних проявів вашої прихильності до мене. Зрозуміло? Травмувався на концерті. Співак впав зі сцени. Та не впав я. Вона сама завалилася. Сцена стара прогнила. Адміністратори дебіли не перевірили її перед моїм виступом. Возіть до Ольги Вікторівни. Зиновій Казимирович, я хотіла сказати, ви не засмучуйтеся. Я впевнена, що Радіада Максимівна дуже цінує вас. Ви ж її права рука і опора. Лариса Анатоліївна, а я не засмучуюсь. Це тому, що на відміну від багатьох у цій лікарні я вмію контролювати свої емоції. Чого і вам бажаю. Я ж по-людськи.
Мені за вас образливо. От знову ці емоції. Вони тут ні до чого. До речі, я готую тести. Незабаром увесь персонал лікарні повинен підтвердити свою психологічну і емоційну стабільність. Усі. Без винятку. У мене все нормально. А от у вас, Зиновій Казимирович, нерозділене кохання. І тут жодні тести не допоможуть. Як же болить голова. У вас раніше були проблеми з тиском? Ні, такого ніколи не було. Я просто перевтомилась. Я студентка. Ну, жодне навчання такого виснаження і перевтому не дасть. Можливо, ви дієтами себе виснажуєте? М? Та ні, я просто крім навчання ще працюю у кафе офіціанткою. І взяла додаткові зміни, і нічну відпрацювала, от і не виспалась. Зрозуміло. У вас збій серцевого ритму. Родюк, треба взяти кров на аналіз і потім на кардіограму, добре? Не треба. Я відмовляюсь від лікування, відпустіть мене, у мене сьогодні важлива зустріч. Валя, донечка, мені сказали, що ти тут. Лікарю, можна до доньки? Так, звичайно. Може, ви переконаєте її залишитись на обстеження? Валя, тобі, звичайно, треба обстежитись. Ти ж знущаєшся над собою. Щодня ці пробіжки, зранку, в обід, ввечері. А ще дієти. Дома взагалі нічого не їси. Я ж тобі казала, добром це не скінчиться. Так, я не зрозуміла, ви працюєте офіціанткою чи ні? Це виснаження від роботи, чи ви виснажуєте себе тренуваннями і дієтами? Яка офіціантка? Валя студентка, живе зі мною. Слава Богу, дахом над головою, всім необхідним я її можу забезпечити, поки вона не стане на ноги. Мамо, ти мені постійно усе псуєш. Спокійно, давайте з вами поговоримо в коридорі. Ходімо. Велике скупчення рідини в червній порожнині. Схоже на внутрішню кровотечу внаслідок розриву селезінки. Вам необхідна термінова операція. Послухайте, ведіть мені знеболювальне, я поїду до приватної клініки. Вас туди не довезуть. Може початися геморагічний шок. Софія, чудово. Візьми кров на загальний і починай промедикацію терміново. Я співак, публічна людина, і я хочу до приватної клініки, де мене не покладуть в загальну палату, невідомо з ким. Я вас почула. Софія, чого стоїш? Кров на аналіз, швидко. Ольга Вікторівна, я хочу відпроситися. З особистих причин. Будь ласка, відпустіть мене. Хай хтось інший мене замінить. Софія, ти що, смієшся? Де я тобі шукатиму заміну? Пацієнта внутрішня кровотеча. Якщо не почати операцію найближчі півгодини, він взагалі може загинути. Давай працювати. Який ремонт? Це взагалі не моя квартира і не я встановлювала ці труби. До побачення. Мар'яна, а чого ти кричиш? На тебе щось і дивляться. Візьми себе в руки. Лариса Анатоліївна, сусід знизу вимагає гроші за ремонт. Мовляв, я його затопила. Хіба я винна, що трубу прорвало? Он нехай з господарем розбирається. Я взагалі ту квартиру орендую. Правильно. То чого нервувати? Дай йому номер господаря і все. А господар за кордоном. І на дзвінки він не відповідає. Тож сусід дістає мене. Колеги, за дорученням Іродіади Максимівни я проводжу тести. В планшет встановлено додаток з запитаннями. Ваше завдання чесно на них відповісти, і далі програма сама визначить ступінь вашої психологічної стабільності. Це буде абсолютно об'єктивний результат. Нова розробка японців. Ой, я зовсім забула. У мене дуже термінова справа. Тикс. Мар'яна, розпочнемо з вас.
Алло, привіт, це Валя. Я в лікарні. Ти зможеш сюди приїхати? Дякую, я надішлю тобі адресу смс-кою. Хлопці дзвонили. А вам яке діло, не ваша справа. Чекайте, це Надія Григорівна призначила? Це вітаміни для зору. Мені їх теж треба узгоджувати з лікарем. Бажано, особливо поки ви знаходитесь в лікарні. Не правило у вас. Ще гірше, ніж у моєї мами. Простягніть, будь ласка, руку. Мені потрібно взяти кров на аналіз. Софі, ти? Не чекав тебе тут зустріти. Постискайте, будь ласка, кулак. Вену погано видно. Важко буде потрапити. Припини. Ти не можеш мене не пізнати після того, що було. Що ти робиш? Боляче. Зараз прийдуть санітари і відвезуть вас в операційну. Там почнемо про медикацію. Якщо хочеш вдавати снігову королеву, твоя справа. Алло, це Валя. Все в силі, я буду, як домовлялася. Мені потрібно в туалет. Давайте я вас проведу. У вас був високий тиск, може стати погано. Проведете і будете підглядати. Я себе вже нормально почуваю, впораюся сама. Просто скажіть мені, де туалет. В приймальному покої. Спитайте в адміністратора. Дякую. А що це ви в туалет з наплічником йдете? Ольга Вікторівна, я не можу вам допомагати з новим пацієнтом. Вибачте. Це щось особисте, ти його знаєш? Це дуже неприємні спогади. Я навіть бачити його не можу. Але мені потрібна твоя допомога. У мене теж були ситуації з неприємними для мене людьми. І не раз. Але ми маємо робити свою справу, забуваючи про особисті речі. Але я не можу. Чекай, а де кров на аналіз? Ти що, й досі не взяла? Кров у лабораторії. Пацієнта готують до операції. Ну ось. Це вже зовсім інша розмова. Алло? Модельна агенція «Зірка Подіуму». Слухаю вас. О, ти вирішив змінити роботу, так? Ти думаєш, що у модельному агентстві менше відповідальності? Нічого я не думаю. Я бачу, що ти нічого не думаєш. Я не знаю, чим зайняті твої думки, але вони тільки не про роботу. Ти пацієнтку на кардіограму відвів? Не встиг. Що ти весь цей час робив? Я, Надія Григорівна, з'ясував, що у пацієнтки були ліки, які вона приймає, і каже, що це вітаміни для зору. Хоча упаковка на вітаміни аж ніяк не подібна. Так чого ж ти досі документка не відніс? Ну так, це ж особисте. Так що тепер, ми дозволимо їй себе труїти? Так, давай, йди до Хоменка, віднеси, нехай перевірять на токсичні речовини, які впливають на роботу серця. Звідкись в неї ж була ця аритмія. А, до речі, а де пацієнтка? Пацієнтка захотіла в туалет, скоро повернеться.
що ви робите? Чому відпустили мою Валю додому? Ви ж самі казали, що її треба обстежити. Шановна, нікого нікуди не відпускали. Адміністратор сказала, що Валя пішла з лікарні, бо лікар дозволила. А зараз я їй дзвоню, але вона не відповідає. Продюк, приб'ю. Вибачте. Я не можу заспокоїтися. Все це ще бачила старша медсестра, що вона тепер про мене подумає. Фух. Так. Вибачте, це ви, Іродіада Максимівна, заступник головного лікаря? Так, що ви хотіли? Поскаржитись. Мені сказали, що головний лікар зараз на симпозіумі, тому скарги приймаєте ви. Так, сідайте. А на кого ви хочете поскаржитися? На адміністратора вашої лікарні. Ця грубіянка нахамила мені на рівному місці. Я вимагаю, щоб її звільнили. Ага, ну що ж, пишіть скаргу, а ми її розглянемо. Ось тут пишіть, що скарга на ім'я Іродіада Максимівна Ференц. Це я. А отут напишіть, від кого ця скарга. Ага. А скаргу писати від імені Артема чи від мого імені? Я продюсер Артема Комети. Кого? Ну, Артем Комета, пісня «Крила». По радіо постійно крутять. Я твої крила, я твій подих. Невже не чули? Справді чула. А що, він у нашій лікарні? Так, привезли по швидкій, травмувався під час концерту. Поки я закрила всі питання з організаторами концерту, його вже повезли на операцію. А ця хамка, адміністратор, навіть не дає мені можливості поговорити з його лікарем. Каже, чекайте, Ольга Вікторівна сама вийде до вас. Вони всі не розуміють, що оперують зірку. Ви пишіть. Я обов'язково розберуся в ситуації і покараю винних. Незначне зниження рівня лейкоцитів та підвищений рівень згортання крові. І цукор теж підвищений. Це схоже на дію таблеток для схуднення. Я так і знав. Ти б її бачив, злюка рідкісна. Такі завжди всім навколо незадоволені. А в першу чергу з собою. Дівчина в тілі і б'юся об заклад, вона мріє схуднути, щоб бути як супермодель. З чого ти це взяв? Не всі ж мріють схуднути. Ну, наприклад, Лесю цілком влаштовує її фігура. А Леся тут до чого? Думками повернись до пацієнтки, треба зрозуміти, що її отруює. Вона носить при собі номер телефону модельної агенції, хоча сама далека від модельних форм. Ну, склади 2 до 2. Складу. Якщо ти не будеш зищати над вухом, як набридлива муха. Все, йди. Як зроблю, я повідомлю. Ще одне персональне прохання від Надії Григорівни. Перевір на токсини, які порушують роботу серця. Угу. Софія, сушимо поле. Затискач. Ну що, спробуємо ушити? Може, краще видалити? Розрив селезінки надто великий. Ти так говориш, тому що сердишся на пацієнта? Завжди краще зберегти орган, ніж його видалити. Якби це був не цей пацієнт, а будь-хто інший, ви б зі мною погодилися. Давай ми поговоримо про це з тобою серйозно після операції. А зараз спробуй мені асистувати без критичних зауважень, мовчки. Дарма я вам розповіла про особисте. Треба було просто сказати, що я захворіла. Тоді б ви мене відпустили. Софі, вийди з операційної. Ви запізнились. У мене за 10 хвилин інша модель. Ви взагалі знаєте, скільки коштує година моєї роботи? Я все оплачу, вибачте, я просто була у лікарні. Не треба на мене виливати свої проблеми. У тебе зовнішність дуже ординарна. Спробуй показати мені якусь загадку в очах.
Ні, це не загадка, це гримаса переляканої мавпи. Ти або нормально працюй, або не займай мій час. Я оплачу ваш час і вашу студію, але навіщо мене ображати? Тому що мені набридли вже такі, як ти. За гроші купуєте протекцію в модельному агентстві, приходите на зйомку і думаєте, наступного дня кожна обкладинка моя. Чи може ти вже купила собі місце на обкладинці? Ні, уявіть собі, не купила. От і добре. А краще оплати собі дієтолога, тренера і косметолога. Ти взагалі себе у дзеркало бачила? Ну яка з тебе модель? Ну що за... Навіщо ти так? Невже не можна було м'якше? Мар'яна, коли ви закінчите? Зиновій Казимирович, тут дуже складні питання. Це вже 4-та сторінка. Ну, можна, я не до кінця буду проходити цей тест. Мені ж ще взагалі-то працювати треба. Якщо кинути на півдорозі, ми не отримуємо результат. Але ці питання якісь дивні. Їх явно складив хтось психічно хворий. О, бачите? Ви емоційно реагуєте на запитання. Воно викликає у вас гнів, бажання сперечатись, заперечувати. Тест дає абсолютно об'єктивну оцінку. Мар'яна, на тебе надійшла скарга. На жаль, сьогодні Івана Петровича немає, але коли він з'явиться, я буду вимагати, щоб він підписав заяву про твоє звільнення. Чому своє? Мар'яна, а я бачу в тебе проблеми. Не можеш контролювати емоції? Я сподіваюся, результат тесту, який проводить Зиновій Казимирович, тільки підтвердить, тобі не місце у цій лікарні, з якої я прагну зробити зразковий заклад. Супер. Молодець. Ну так, я не знімаю відповідальності з нашого медбрата. Але у нас тут теж не в'язниця, ми не можемо її насильно тут тримати. Розумієте, Валя мріє про кар'єру моделі. У мене свій бізнес. Валя не має потреби в грошах. Не мусить працювати. Вчиться на економічному факультеті у престижному виші. То ви хочете, щоб вона у сімейному бізнесі працювала? Так хочу. Але вона ніяк. Я сварю її за ці дурні думки про модельний бізнес. Тому вона мені не сказала, що записалася на фотосесію. А чому Валя знепритомніла? Знову тиск? Так, високий тиск і знову аритмія. Поки що ми не розуміємо причини стану такого організму. Можливо, все через таблетки для схуднення. Таблетки для схуднення. Угу. Вона ж обіцяла мені, що більше не буде їх пити. А одяг? В таблетках не виявлено жодних токсичних речовин. Угу. Поясни. Боді, ці таблетки це крохмаль, лактоза і витяжка з ананасу. Більше плацебо, ніж реальні препарати з реальним впливом. Але я перевірив, таблетки для схуднення із таким складом і справді продаються. Не дивно, що дівчина від них не схудла. Але чому її знову погіршило? Вона знову втратила свідомість, аритмія і підвищений тиск. Що ж її тоді отруює? О, і знову ти. Я ж казав, досі за мною сохнеш. Я просто виконую свою роботу. Піду повідомлю лікаря, що ти прокинувся після операції. А тобі не прикро бути звичайною медсестрою? Тут же, мабуть, копійки платять. Краще мати гордість і працювати тут, ніж приймати від тебе подачки. Невдаха. Здатна тільки судна виносити. Стій! Я тебе впізнала. Ти знову чіплялася до Артема? Твій Артем мені 100 років не потрібен. Слухай сюди. Якщо я ще раз тебе побачу поруч з Артемом, ті твої фотографії, про які ти хотіла забути, побачить вся твоя лікарня і всі твої друзі у соціальних мережах. Ти мене зрозуміла. Будь ласка, не треба. Це тобі Артем їх злив?
Він же обіцяв видалити. Обіцяв, але потім вмовив мене лишити їх для страховки. Каже, що ти можеш робити йому якісь капості. І як я бачу, він не помилився. Мар'яна, що сталося? Лариса Анатоліївна, Іродіада хоче мене звільнити. А я сьогодні сама не своя на нервах і ніяк не можу заспокоїтись. Що цей дурний тест, він точно покаже, що я небезпечна для людей, бо мені просто хочеться зараз когось убити. А ти обідала? Та яке там? Я навіть поснідати не встигла. От тобі і пояснення. Я зараз пригощу тебе канапкою і відразу стане веселіше. Дякую. Ну, а що робити з Іродіадою, з цим тестом? Ви ж знаєте, що Зиновій Казимирович за нею горою. Навряд чи Зиновій Казимирович буде завжди стояти за нею горою. Бо вона ж не цінує його відданість так, як йому би цього хотілося. Але все одно Іродіада може використати цей тест як додатковий аргумент, щоб мене звільнили. Ну, ви бачили ці питання? Дивіться. Як ви ставитесь до мокрих котиків? Ну що це за маячня? А друге, якщо місяць буде червоним, то якого кольору буде ваше обличчя? Ну, і ще треба вписувати всі ці відповіді, щоб програма могла зробити висновок про мій психологічний стан. Знаєш, Мар'яна, у мене з'явилася одна ідея. Ну, і де ж це, Софі? Я ж казала не відходити ні на крок. Санітари! Пацієнта в операційну! Розійшлися шви! Надія Григорівна, в мене дві новини. Перша – це ліки пацієнтки виявилися препаратом для схуднення, а друге – це майже плацебо за складом. Тому препарат не міг викликати ані підвищений тиск, ані порушення роботи серця. Угу. А я зробила УЗД наднирників. Думала, може, є гормональний збій в організмі, але ні, все в нормі. Попроси Хоменка, нехай перевірить кров на штучні гормони. Вони теж можуть давати таку симптоматику. Добре. Доброго дня. А я до Валі. Пацієнтка поки без свідомості, тому відвідувачі протипоказані. А можна тоді, щоб ви передали їй цей пакет, коли вона отямиться, і сказати, що це від Лариси. Вона зрозуміє. Так, звісно, давайте. Як ви кажете, Від Лариси. від Лариси. Ви сказали, що ви врятували Артему Селезінку. Тоді чому почалася кровотеча? Чому потрібна повторна операція? У пацієнта розійшлися шви. Чому так сталося, я поки що не знаю, але після операції він мав спати під дією наркозу. Вибачте, вам далі не можна. Як я розумію, вашого протежа ускладнення після операції? Це не ускладнення. Я бачила біля нього медсестру Софі. Я її знаю. Вона давно ненавидить Артема. Я впевнена, що вона вдарила його в те місце, яке оперували. Вона хотіла його вбити. Хвилинку. Мар'яна, негайно знайди Софі. Нехай зайде до мене в кабінет. Я вам обіцяю, якщо цей факт підтвердиться, то медсестру буде не лише звільнено, вона відповість за свій вчинок за законом. Дякую вам. Дякую. Алло, Лариса. Дякую, що зайшла. Так, я все знайшла, я тобі зараз перекину гроші на карту.
Дякую. Іване Петрович, а ви навіть не уявляєте, що зараз відбувається у лікарні. Медсестра Софі напала на пацієнта і ледь його не вбила. Так. А адміністратор Мар'яна така неврівноважена, що скоро почне кидатися на людей. Я хочу з вами поговорити про звільнення Мар'яни і Софі. Так, коли ви повернетеся? Завтра? Чудово, завтра і поговоримо. Угу. Ти знайшла Софі? Ні, але я обов'язково її знайду. Іродіада Максимівна, я хотіла вас дещо уточнити. І що ти хотіла уточнити? Як ви ставитесь до мокрих котиків? Що? Ну, просте питання, як ви ставитесь до мокрих котиків? Ти що, знущаєшся? Ні, я не знущаюсь. Добре, ще одне питання. Якщо на небі місяць буде червоним, то якого кольору буде ваше обличчя? І останнє питання. Коли повернеться Іван Петрович? Це не лікарня, а збіговисько божевільних. Йди геть з мого кабінету, щоб я не бачила тебе і не чула своїми дурними запитаннями. Та як ти взагалі додумалася задавати такі питання? Забирайся! Я їх всіх позвільняю. Ну, неможливо працювати в такому колективі. Це що таке? Так, Ольга Вікторівна. Алло, Софі? А ти де? Я не можу тебе знайти в лікарні. Вибачте, я пішла без вашого дозволу. Я розумію, що мене тепер звільнять. Скажи мені, це правда, що ти вдарила нашого пацієнта? Вдарила? Це він вам таке сказав? Ну, поки що він нічого не може сказати. У нього розійшлися шви і довелося робити йому повторну операцію. І як пройшла операція? Він одужає? Прогноз позитивний. І до завтра він проспить під дією наркозу, а от його дівчина, вона на тебе скаржиться. Це його продюсер, а не дівчина. Послухай, Софі, ти розумієш, що я не зможу тебе прикривати? Розумію. Я з цим розберуся. Надія Григорівна, я приніс результати повторного аналізу крові вашої пацієнтки. Аналіз показує надлишок стероїдних гормонів. Ну, так ось у чому причина надлишкової ваги і проблем з серцево-судинною системою. Угу. Концентрація гормонів свідчить про те, що вони потрапляють в організм досить давно і регулярно. Але ж я перевірив її таблетки, вони чисті, стероїдів там немає. Тобто, якщо вона не приймає препаратів, які містять стероїди, то причиною такого гормонального збою може бути пухлина або інші ураження внутрішніх органів. Ну, але ж КТ і рентген нічого не показали. Ну, тоді залишається єдина версія, що стероїди потрапляють в організм зовні, але не через таблетки чи інші медичні препарати. Ти чого повернулася? Зізнатися у замаху на вбивство Артема? Я не винна в його ускладненні. Та невже? Ти бачила нове відео, яке він виклав на свою сторінку? Нове відео? Ні, ще не бачила. Тут інтернет поганий. Він виклав його ще кілька годин тому, але воно завантажилось і стало доступне тільки нещодавно. Ось, подивись. Всім привіт! Останній мій концерт закінчився досить несподівано. Піді мною зламалася сцена. І це від драйву, як розумієте. І от я в лікарні, мене прооперували. Але я обіцяю, що за 2 дні ми з вами знову зустрінемося на моєму наступному виступі у наймоднішому клубі міста. І, до речі, це не піар. Все по-справжньому.
Він це зробив, поки ми з тобою сварились у коридорі. Кров почала приступати крізь пов'язку, бо він сів у ліжку. Напружився, хоча він не повинен був вставати. Так, я винна, що лишила його самого, але я його не била. Я завжди знала, що ти правильна і що ти йому дуже потрібна. Але я досі не можу зрозуміти, що він в тобі такого особливого знайшов. А ти досі не знаєш? Він так тобі і не розповів? Про що? Про те, що його головний хід написала насправді я, а не він. Артем, я не буду нічого підписувати. Це ж моя пісня. Це мої крила. Софій, та чого ти? Пісня твоя. Якби не ти, в мене б не було справжнього хіта. Але для того, щоб податися на конкурс, краще, щоб мене вважали і автором, і виконавцем. Так більше шансів, що мене помітять. Ти ж хочеш, щоб я пробився? Чи не про це ми з тобою мріяли? Так, мріяли. Але тепер у мене таке відчуття, що ти хочеш мене позбутися. Дурниці. Ну, я би не починав цю розмову. Але з'явилася продюсер Яна. Я тобі розповідав про неї. У неї є купа грошей, які вона хоче вкласти в мою розкрутку. І я їй якось з дуру ляпнув, що я автор пісні. Вона запропонувала податися на конкурс. І якось воно закрутилося. А це хто? Яна? Так, тільки нічого не кажи про пісню, я тебе благаю. Яночка, привіт. Привіт. Яна, це Софія, моя знайома. Артем, ми запізнюємось. Нам потрібно їхати подавати заявку на конкурс. Якісь проблеми? Ні-ні. Жодних проблем. Удачі на конкурсі. То ось чому він досі нічого путнього не написав. Справа не у втомі і не у творчій кризі. Так. Він неодноразово дзвонив мені. Просив написати новий хіт. Обіцяв щедро заплатити. Дякую, що розповіла мені правду. І, до речі, я давно видалила ті твої фотографії. Просто хотіла тебе налякати. Вибач. Софія? Молодець, що прийшла. Чесно сказати, не сподівалася тебе сьогодні вже побачити в лікарні. Чого ти? Розповідай. Колись ми з Артемом були разом. Він вмовив мене на фотосесію у стилі ню. Щоб мене шантажувати. Боявся, що я комусь розкажу, що його головний хіт насправді написала я. Це все так підло і низько. Але я його не чіпала. Чесно, він сам винен у своєму ускладненні. У мене є відео. Все, я тобі вірю. Давай завтра я поговорю з Іваном Петровичем, і ми все владнаємо. Ми ж з тобою одна команда. Я хотів спитати, коли ми летимо на Балі? Янка все профінансує, як я скажу. А я скажу, що мені потрібен новий кліп. Досить цілую. Побачимось, як вийду з лікарні. Яночка, сонце, привіт. Як я за тобою скучив. Забирай мене звідси, я вже хочу додому. Артем, скажи чесно, це ж не ти написав пісню «Крила». Це тобі Софія стукала? А я тобі казав, що вона мені хоче зробити якусь капость. Не перекручуй. Ніяких капустей вона тобі не робила. Це ти вкрав у неї пісню, брехав мені
і всім навколо. Яка різниця, хто її написав? Вона сама відмовилася від авторства. У мене є письмовий договір, я можу показати. Не треба мені нічого показувати. Я тобі довіряла, тому не рахувала грошей. Вкладала у перспективу, вірила, що в тебе ще з десяток таких самих талановитих хітів. Але більше я тобі не допомагатиму. Давай все спокійно обговоримо. Я з тобою більше нічого обговорювати не буду. І, до речі, я знаю про твій роман з тією танцівницею. Просто закривала на це очі. Думала, вона тобі потрібна для натхнення. Я тебе більше бачити не хочу. Скажіть, як довго ви користувалися кремом, який от вчора у вас тут на тумбочці стояв? Близько року. Моя подруга працює у мережевому маркетингу. Це особливий крем, він для очищення шкіри. Угу. А куди, до речі, він подівся? Ми забрали його в лабораторію, щоб перевірити, і виявили в ньому високу концентрацію кортикостероїдів. А що це таке? Це штучний гормон, котрий через постійне вживання приносить шкоду вашому організму. Тому, якщо ви хочете бути здоровою, вам варто відмовитись від цього крему. І, до речі, надлишкова вага теж може бути наслідком накопичення стероїдів в організмі. Ой, я так хотіла стати симпатичнішою, щоб хоч раз у житті відчути себе справжньою моделлю. Але тепер це ніколи не здійсниться. Ну, ви чого? Донечко, як ти? Чого ти сумна? Все нормально, мамо. Я піду до тебе на фірму. Зовсім я не модель. Нафантазувала собі дурниці, все. А от і не дурниці. Ми на фірмі вирішили зробити новорічний календар. Героями будуть наші працівники разом зі своїми дітьми. Ми оплатимо професійну фотосесію фотографа і стиліста. І на першій обкладинці будемо ми з тобою. Що скажеш? Я знаю, ти давно про це мріяла. Тож нехай твоя мрія здійсниться. Зиновій Казимирович, а що то за психологічні тести тут відбувалися, поки мене не було? Іване Петровичу, Іродіада Максимівна дала мені завдання перевірити колектив на психологічну стабільність і вміння керувати своїми емоціями. І я застосував новітню розробку японських психологів. Іване Петровичу, як добре, що ви вже на місці. Я хочу, щоб ви підписали накази на звільнення медсестри Софії і адміністратора Мар'ян. Ці дві особи вкрай неврівноважені, надмірні емоції заважають їм працювати, і тому Гаразд, ми обов'язково повернемося до психологічної оцінки Софії та Мар'яни, але спочатку я хотів би попросити Зиновія Казимировича оцінити ось це. Коли повернеться Іван Петрович? Це не лікарня, а збіговисько божевільних. Ану, геть з мого кабінету, щоб я тебе ніколи не бачила і не чула з твоїми дурними запитаннями. Це ж треба було додуматися таке питати. Забирайся! це вирвано із контексту. Зиновій Казимирович, а яку б ви дали психологічну оцінку отакій поведінці? Ну, я б окреслив те, що ми зараз побачили, як надмірні емоції, які межують з нервовим зривом. А рішення прийняті під впливом емоцій, у стані далекому від психологічної адекватності, навряд чи можуть вважатися об'єктивними. Тобто я не буду звільняти Софію та Мар'яну, а вам, Іродіада Максимівна, я дуже раджу взяти відпустку. Зиновій Казимирович, ви щось скажете на мій захист? Іродіада Максимівна, ми ж з вами домовились. Ніяких публічних проявів особливого ставлення. Іродіада Максимівна,